«Що, коли іде» спонсороване Formula Life. Клініка Ліліани Дудки розглядає проблеми шкіри. Ваше обличчя відзеркалює ваше здоров'я. Запрошуємо пацієнтів, приймаємо бенефіти. We make you beautiful. Україномовний тижневик «Гомін України» інформує українську діаспору понад 50 років. Газета «Ukrainian Weekly» – англійське слово про Україну. Новий шлях – кольоровий тижневик із двомовними матеріалами. Українські вісті – Canada's bi-weekly Ukrainian news. Subscribe today. Call 780-488-3693 for 3 free trial issues. Повідомляємо про часи ефіру нашої телепрограми «Контакт» по цілій Канаді. В Онтаріо у суботу 8 вечором. Від 21 січня повтор програми в неділю о годині 1 пополудні. У Альберті нашу програму можна бачити в суботу о годині 1 і повтор в четвер о годині 2 пополудні. В British Columbia перший ефір програми «Контакту» є в неділю о годині 8 рано і повтор в понеділок о годині 12 дня. Запрошуємо вас бути в контакті кожного тижня. Клуб «La Rose» при церкві Святого Димитрія запрошує вас на весняний фешн-шоу, що відбудеться в неділю 3 березня о годині 2 пополудні у церковній залі. Пропонується легкий обід і мода завдяки «Еліт» і «Тенджей». Квитки по $25 від особи, які можна набути, телефонуючи до Бері 416-242-9228. Шкільна рада Конгресу українців Канади відділ Торонто запрошує українську громаду на концерт у пошану Тараса Шевченка, що відбудеться в неділю 3 березня о годині 2.30 пополудні у приміщенні простової домівки імені Гуцуляків при 516 The Kingsway у програмі пісні, декламації, інсценізації за мотивами твору Кобзаря у виконанні учнів та мистецьких колективів українських шкіл. Мистецька шевченкіяна наших дітей. Рада імені митрополита Жептицького Лицарів Колюмба запрошує вас на показ документального фільму «Saved by Жептицький» в неділю 3 березня о годині 3 пополудні в своїй домівці при 195 Park Lawn Road у Торонті. У фільмі три старші євреї описують, як митрополит Шептицький врятував їх від певної смерті під час Голокосту, переховуючи їх у сиротинцях при студентських монастирях. Вступ за добровільними датками. Товариство колишніх вояків УПА, відділ Торонто і Етобико Місисага і об'єднання колишніх вояків УПА повідомляє, що у вівторок 5 березня о годині 7 вечора в церкві Святого Миколая при вулиці Белвуд Зевені в Торонті буде відслужена поминальна панахида у 63-ту річницю трагічної смерті головнокомандувача УПА генерала Романа Шухевича Чупринки та всіх героїв України. Просимо організації прибути з організаційними прапорами. Запрошується всю українську громаду до участі. Українські професіоналісти Нью-Йорку запрошують вас на товариський вечір в п'ятницю 8 березня о годині 7 вечора в Українському інституті Америки при 2E79 Street у Нью-Йорку. Вступ $10. Наукове товариство імені Шевченка в Канаді запрошує вас на доповідь доктора Богдана Кліда на тему «Збірка матеріалів The Holodomor Reader. Як і чому вона повстала?» і презентацію недавно виданої книжки The Holodomor Reader – A Sourcebook on the Famine of 1932-33 in Ukraine. П'ятниця, 8 березня, о годині 7.30 вечором в Канадсько-Українській мистецькій фундації. Конгрес українців Канади запрошує вас на День української літератури 9 березня в Toronto Reference Library при 789 Yonge Street, Toronto. Від 10 години рано до 12 пополудні будуть інформаційні сесії для старших, котрі показують, як шукати книжки та DVDs на інтернеті. Щоб зареєструватися, задзвоніть до User Education Center 416-393-7209. Сесії є безплатні і всі є запрошені. Українська католицька церква Святої Марії у Судборах запрошує вас на гала-бенкет і забаву із тихим аукціоном, що відбудеться в суботу 9 березня в церковній залі. Приграватиме оркестра «Зірка». Квитки по $100 від особи і дадуть вам 75-доларову посвідку на податки. Спортове товариство «Україна» повідомляє всіх членів, що в неділю 10 березня о годині 3 пополудні відбудуться річні звітні ширші сходини. Запрошує всіх провід СТ «Україна». Запрошуємо вас на доповідь на тему «Розкопки у Батурині 2012 році. Культура побуту Мазепиного двору». Доповідь виголосить історик-археолог доктор Володимир Медзенцев.
Це відбудеться в Українському культурному центрі на Квестів понеділок 11 березня о 1:07 вечора. Союз Україно-Канади відділи імені святої княгині Ольги спонсорує науково-популярну лекцію «Інтелектуальні заняття та мистецькі зацікавлення козацької еліти Мазепиного двору», яку виголосить історик-археолог доктор Володимир Безенцев. Що відбудеться у залі катедри Святого Володимира при 400 Bathurst Street у неділю 17 березня після Служби Божої та перекуски. Запрошуємо вас на науково-популярну конференцію «Питання досліджень української історичної правди» о годині 10 ранку в галерії Канадсько-Української мистецької фундації в суботу 6 квітня та доброчинний бенкет на користь проєкту «Наукма. Архівні матеріали та український визвольний рух», на якому буде головний доповідач доктор Володимир В'ятрович о годині 6 вечора в Українському домі імені Тараса Шевченка при 482 Horner Avenue в Етобіку. Конгрес українців Канади пропонує конференцію для учителів на тему Голодомору 10 до 12 травня. Все це відбудеться в Інституті Святого Володимира, і нічліг можна полагодити за знижковою домовленою ціною при Holiday Inn на Bloor Street. Просимо зголоситися до 1 березня на імейл пані Валентини Курилів vkurilov@simpatico.ca. В п'ятницю буде реєстрація і відкриття, в суботу важливі сесії від 9 до 5, вечера із доповідачем від години 6:30 до 9 вечора, і в неділю остання сесія закривається о годині 2 пополудні. В Торонто, Місісага чи Скарборо, в Гамільтоні чи Ошаві. З понеділка до п'ятниці з 9 до 10 вечора на 88,9 FM. Слухайте радіопрограму «Міст». Що коли іде спонсороване «Формула Лайф». Клініка Ліліани Дудки розглядає проблеми шкіри. Ваше обличчя відзеркалює ваше здоров'я. Запрошуємо пацієнтів, приймаємо бенефіти. «We make you beautiful».